Прощання з видатною львів'янкою на 89-му році життя відійшла у вічність очільник наукової бібліотеки імені Василя Стефаника Лариса Крушельницька. Вона була єдиною у світі жінкою-археологом, яка організувала і успішно провела понад 50 наукових експедицій. За роки свого життя Лариса Крушельницька дослідила близько 60 пам'яток минулого та написала 206 наукових досліджень. Про відому жінку, яку визнавали та шанували не тільки в Україні, а й за кордоном, скажемо вже за мить. Відома в усьому світі жінка-археолог Лариса Крушельницька за своє життя зробила значний внесок в історію України. Понад 200 наукових досліджень, серед яких 8 монографій – результати проведених нею півсотні археологічних експедицій. Наукову діяльність Лариса Крушельницька здебільшого присвячувала бронзовій і ранньозалізній добі Центральної та Східної Європи. Археолог ніколи до кінця не знає, що він відкриє в цій землі. Тому їй траплялися і пам'ятки ті, якими вона спеціально не займалася, і вона їх радо передавала іншим археологам. Я сам скористався з того, що вона передала мені, наприклад, цікаве дуже поховання, знайдене нею на Волині. А от у Національній науковій бібліотеці імені Василя Стефаника, яку очолювала Лариса Крушельницька понад 15 років, жінку запам'ятали як рятівника прадавніх історичних документів. Теперішній виконувач обов'язків директора бібліотеки розповідає, саме Крушельницька своєю важкою працею виборола для книгозбірні статус національної. Бібліотекарі завдячують їй і залишеним за собою величезним поліграфічним спадком. Дослідження присознавства, українського присознавства, джерелознавства і інші дослідження, які були під її керівництвом організовані. А от донька Лариси Крушельницької Тетяна свою маму запам'ятала суворою та в той же час доброю і турботливою. Жінка запевняє, саме археологія була найбільшим захопленням усього життя її неньки. Моя мама в 21 рік залишилася, власне, абсолютною сиротою і з маленькою дитиною, тобто зі мною, на руках. Я була членом археологічних експедицій з трирічного віку. Насичене життя Лариси Крушельницької обірвалося у 89 років. Відома в усьому світі археолог, бібліотекознавець та доктор історичних наук тепер спочиває на Личаківському кладовищі у родинному гробівці Крушельницьких. Наталя Галецька, Дмитро Кривенко. Правда тут.